Нині інтересне Євангеліє. Господь приходить до своїх апостолів, як той, хто має власть і над стихіями природи, і над стихіями міра, і над стихіями наших душ. Пливуть апостоли через море. Піднялася буря. Волни такі великі, що заливають прямо через борт. Люди перепужені, апостоли перепужені, а Ісус спокійно спить. Тоді вони з таким переживанням сказали: «Господи, пробуждайся, погибаєм». Господь піднімається, благословив море, приказав морю, і море утихло. Море затихло. Апостоли, котрі ще лише формувався в них погляд, хто такий Ісус, Син Божий, скаже апостол Петро. Всі підтвердять від імені апостолів, апостол Петро виразить мнення. Но щоб до кінця сформувати, що перед ними сам Господь, треба було много укріпляти їх віру, в тому числі і такими чудесами. Вони собі думали: Господи, хто сей Ісус, Син Божий, що стихії міра, стихії моря раз і підчинилися Йому. Но зато Господь каже апостолам: що ви такі перепужені? Що ви такі перепужені і єсте удивительно переживаючи за любі напасті в цьому світі? Случайностей у людей духовних, церковних не буває. В принципі, нікого не буває случайності, бо Бог промислительно кожного чоловіка веде. Но одного разу, коли чоловік пішов мимо церкви, коли перестав ходити до церкви, коли перестав молитися, тоді у його життю допускається Богом, щоб піднялася буря. І дивишся, як кругом тебе піднімається буря. Так от в той момент віруючі піднімають крест і кажуть: Господи, поможи обусі напасті видержати, а через покаяння і справитися. Ми деколи замічали по дітям. Дітки, котрі розуміють, що вони нарушили слово батьків, і вже йдуть батьки їх наказувати, вдруг розумна дитина каже: не наказуйте мене, я порозумів, я виправлюся. Батьки стають, наказання не є, но дитина проявила покаяння. Но ведь точно так і в житті буває. Якщо ми розкаялися, якщо ми змінилися, буря утишає. Бог приходить в наше життя, і одне благословення, і буря утихла. Но для маси людей, іноді не для одної групи людей, іноді для цілої частини народу, і навіть для цілого народу бувають іспитання. Коли публічно всі видять, що той народ страдає, що того народу незаслужено унижають, оскорбляють, лишають права на труд, лишають права на нормальну оплату і нормальні умови життя, або медицину. І ми починаємо розуміти, що піднялася буря проти цілого народу. І тоді народ стає на молитву. Тоді у всіх храмах, по благословенню архієреїв, народ молиться о мирі і о покаянні. І Бог благословляє, і буря стишає. Ну, якщо чоловік не знає зразу молитися і казати: Господи, не карай нас, ми порозуміли, ми виправимося. Якщо чоловік не знає так сказати, буря буде довго крутити. Много раз, котрі спитали великі спитання, коли судили їх ні за що, один духовник того чоловіка предупредив: вас будуть переслідувати, бо попущено буде іспитання. Но ні на минутку не засумнівайтеся, що з вами Бог. Чоловік так і повів себе, і в кінці тих гонень оказався в безопасності. Сьогодні Ісус каже апостолам: ну що ви такі перепужені, по-слав'янськи страшливі єсте? Щось так боїте? Сьогодні б це питання було і многим із нас. А що ви так ся боїте? А цей світ показав свої безбожні зуби. А що ви ся боїте? А от угрожають вам. А що ви ся боїте? А от знаєте, нам не дали, не додали, не склали умови.
а что вы боитесь? Были часы еще и хуже. Но если поднялася буря проти вас, так значить, ставайте на молитву. І у тяжкі часи, удивительно, починаються люди організовувати на молитву і на церковні труди. Ведь і наш собор збудований не в період, коли люди всі мали много грошей, було все добре. Наоборот, після розпаду старої держави сформувалася незалежна Україна, всі були бідні, ніяких збережень. І доки гроші появилися, всі люди на карточках жили. Но собор почався будувати у 91-му році. Тобто скільки державі років, тільки й нашому собору. А хто будував? Ну ми бачили, яка волна, яке море біди напасті напливло на нас. І люди в молитві вернулися до церкви. Ми лише споминаємо, як перші роки у 91-му, 92-му році тут в Ужгороді, в центрі, доки ще не було тих 15 церквей, які збудуються пізніше, у нас збирало до 30 тисяч людей на Пасху. Це було чудо із чудес, це була радість духовна. А ведь збиралися люди не ті, котрі чимось великим обладали. Просто люди мали віру, а в тяжких ситуаціях групувалися до церкви на молитву. І Господь вняв нашим молитвам і вивів нас із тої біди. І нині так буде, якщо вдруг народ не почувствує покаяння. У вівторок Господь благословив нашому блаженнішому мати День Ангела, яка радость для всієї нашої общини і для всієї нашої України, що іменно предстоятель Української православної церкви в свої іменини получив приветствие від всіх православних церквей. Это удивительное і благословенне діло. Бог попустив нам, щоб ми потерпіли, і в той же час указав нам, яка сила Божа велика. Да, і ще будуть іспитання, і ще будуть іскушення, бо враг не спить. Сатана, тільки так, як тот враг, котрий не спить, а глядає, кого би поглотити. А тому наша задача – воспротивитися этим напастям і не боятися, пам'ятаючи, як Господь читав слово апостолам, коли було сказано, що вони перепужені. Коли були перепужені? Та з ними Христос, та з ними рядом Господь, а вони ся боять. Почому проявили слабость? От почому ми сьогодні кажемо: Господи, научи нас не проявляти слабості, бо то один із самих недобрих подсказчиків і недобрих указань. Якщо ти вже перепужений, то к тобі приміняються слова Євангелія: боящийся, ненадійний у любові. Жона, котра боїться чоловіка, ніде його не буде любити. Чоловік, котрийся боїть жони, не проявить до неї ані каплі любові. Любий начальник, котрогося люди боять, не буде він мати нормальних робочих. Любий міністр, котрогося боять, не буде успішний у роботі. Лиш тоді, коли ти з любов'ю своє робиш, без страха, но з глибоким осознанням і відповідальністю, лиш тоді ти настоящий, благословенний чоловік-християнин. І тут на землі у любі времена бурі не боящийся, а в напастях і бурях молящийся: Господи, прийди нам, поможи нам, дай нам силу, аж попустивість такої, щоб ми терпіли напасті, дай нам силу це все перенести. Бо поступаючи так, ми стаємо опитними християнами, не формалістами, котрих нині дуже много розвелося. З цих людей молимося, що Господь тут на землі помагав нам держатися у вірі, а у вічності разом з святими зможемо наслідувати Царство Божє. Амінь.